Ну що, друзі, ми знову повернулися до вас. На цей раз вже не самі, а з чудовою гостею. Сьогодні в нас дівчина надзвичайно сильна до нас завітала. Олександр її представить. Так, знаєш, Женя, я не знаю, скільки тобі компліментів сьогодні треба сказати, аби дожити до завершення ефіру. Тому що у нас в гостях Ксенія Марко, боєць збірної України з історичного середньовічного бою. Привіт! Привіт! Чи як там краще? Добрий день, пані Ксенія! Ну що, як ранок? Чудово. Чудово, бо ти тут. Так. Говоримо ми сьогодні про взагалі історичний середньовічний бій. Дуже-дуже цікава штука. І я знаю, що це дуже небезпечний вид спорту, тому дівчину бачити тут неабияк дивно. Розкажи, будь ласка, що ж це за такі бої і як тобі прийшло в голову взагалі в цьому брати участь? Чим вони тебе ваблять, зокрема? Ну, скажу так, все сталося чисто випадково. Якось я зайшла в контакт, вибила мені реклама, я хотіла її закрити, вона сама відкрилась. І я така дивлюсь, середньовічні бої в Ужгороді. Я так подумала, цікаво, піду хоча б подивитись. Ну, пішла подивилась, називається. І що все почалося? Ну, почалося з того, що один хлопець, Роберт, це був мій перший тренер. І він такий сказав, одягай обладунок, спробуй. Я така, та ні, я не хочу. А він, давай. Я одягнула обладунок і перший мій бій був з Ромою, який з ордену Святого Миколая. Ну і після цього бою я так зняла шолом і вони такі питають, ну що, як відчуття? Я така кажу, круто. Будеш займатися? Я кажу, ну так, прийду на тренування ще. І так вийшло, що вже другий рік займаюся. Тренування. От це мене завжди цікавило, як ви тренуєтеся. Можемо ще спочатку поговорити про те, що обладунки, які під час змагань чи під час різних боїв одягаєте, вони неабияк, не легкі, скажімо про так. Про їхні розкажи трохи. Так. Наскільки зручно взагалі, зокрема, якщо це літо, я думаю, то це ще більші незручності саме викликає. Так, це дуже незручно, але, скажу так, що стосується ваги. Є різні обладунки. Якщо взяти обладунки з титану, то вони трошки легші, там 20-25 кілограм. Якщо з нержавіючі сталі або СТ-3, тоді вони виходять в районі 30 кілограм, тобто вони трошки важчі. Що стосується, так, літом це дуже жарко. Кожен має мати свій обладунок, індивідуально, тому що я знаю по собі, коли я брала чиїсь обладунки, це було незручно, десь давило, десь стерло і так далі. Тобто кожен має мати свій обладунок. Обладунок коштує в районі 2-3 тисяч доларів. Тобто немало. В чому полягає взагалі суть таких боїв? Я знаю, що ти боєць збірної України, тобто жіночої збірної, так? І як взагалі це все відбувається? Як відбуваються бої? Як ви виживаєте, Господи Боже? Як? Не знаю, як виживаємо, якось виживаємо. В принципі, жіночі бої такі ж самі, як чоловічі. Правила одні, тобто обладунки одні, тобто ми виходимо на рівні з чоловіками. Так, це важко, але коли ти тренуєшся тривалий час, то… За яким принципом відбуваються такі бої? В основному є бої 1-1, є бої 5-5 і ще називають Королівська битва 21-21. Тобто це масові бої. Нічого собі. Так, це дуже цікаво. Наприклад, більшість дівчат більше змагаються в 1-1. Тобто це спортивне фехтування. Але я більше люблю бугурти, тобто масові. Це більш цікавіше, там викид адреналіну і так далі. Підтримка команди, так? Так. Кого більше все ж таки, жінок чи чоловіків у боях? Взагалі, там, хто активніше цим цікавиться? Звісно, що чоловіки.
тому що ну, це рицар, і їх це більше приваблює, але дівчата також наші не відстають. А з якого віку взагалі залучаються до цих боїв люди? Можливо, якщо там у підлітків або в дітей є бажання, чи реально це здійснити, аби вони також були членами вашої команди? Так, це реально, тому що для дітей є бої спеціально на м'якому. Тобто м'які мечі, шоломи і тямбури. Тобто дитячі все-таки більш-менш. Діти, в принципі, від 16 років вони можуть вже починати тренуватись, але на змагання вони можуть їхати тільки за згодою батьків. А так, уже на такі чемпіонати світу і так далі, це вже з 18 років. Угу. Ну от ми бачили, буквально кілька хвилин тому у нас була така програма міні, наша Яна Шершун знімала її, про те, що ти давала коментар, що на полі бою усі рівні, і чоловіки, і жінки, коли трапляються такі варіанти, що борються і чоловіки, і жінками разом, то взагалі чи немає у чоловіків такого от трошечки послабше, тому що це жінки і так далі? Чи на 100% все на рівних правах, конкуренція присутня? Конкуренція є на 100%, але скажу так, ну, були такі випадки, що чоловіки, ну якось, а, це дівчинка, то не буду її бити, там розвернувся, побіг далі. А дівчинка підбігла, взяла і збила. Да, наприклад, і вже такі в другому сході, вже він так дивиться і вже йде, ну і там, в принципі, там, ну, вже потім вже як прикладе руку. Так, ми змагаємось на рівних. Щодо травм, мене цікавить, ось також лунало в сюжеті, що померти, на щастя, неможливо саме в таких боях. А щодо травм, чи можливо травмуватися, чи часто зустрічаються вони? Скажу так, дуже часто. Тепер ми їхали, наприклад, в Рим. Це був чемпіонат світу битва націй. Ми взяли друге місце. І в нас було 8 дівчат. Одна дівчина зараз скоро буде мати операцію. На жаль, склалось так, що в неї проблема з коліном. Іншої дівчини була розбита губа, численні травми, також синяки. Було таке, що тріщини, ну в основному тріщини і великі гематоми. Угу. Ну і деколи гематоми, і розриви зв'язок і ну, так далі. Ну це все негативне, давай поговоримо про позитивне. Битва націй. Про чемпіонат розкажи. Битва націй, якраз про це і хочу питати. Що ж це був за чемпіонат? Це було в Римі, в Італії. Взагалі, як представила себе команда, збірна України там? Ну, ми показали себе досить добре, так як, в принципі, зайняли призове місце. Ну, цього року суперники нам були важкі, було важче набагато, ніж того року. Ну, але тренуємось, стараємось. Чому? З ким боролися? Хто виграв? Взагалі, перше місце взяла Росія цього року, золото. В 2017-му перше місце взяла збірна України золото. Тобто у нас якби на цьому чемпіонаті завжди у фінал виходить Україна-Росія і вже 9 років підряд от така напруга. Тобто хто-хто, кожен рік от таке. Це основні конкуренти. Так. А скільки країн взагалі бере участь у змаганнях? Цього року брало приблизно 34 або 36 країн, ну більше 800 бійців. Ну це, я думаю, що окрім якогось такого викиду адреналіну, окрім довести, що Україна от вона крута і точно не пасе задніх в цьому виду спорту, це ж ще обмін досвідом, нові знайомства. Так. Як от щодо цього? Дуже цікаво, тому що коли ти туди приходиш, там багато, ну, тобто там і французи, і данці, і чехи, і поляки, от всі. Тобто в тебе є 4 дня, щоб з усіма там піти, познайомитись, подивитись обладунки, тому що кожна людина, вона реконструює певний період, там певну битву, певну країну і так далі. Тобто в кожного обладунки індивідуальні, тобто ти дивишся, ділишся своєю інформацією, збираєш там, підкреслюєш для себе щось позитивне, щось негативне і вже так. Угу. Тобто обмін досвідом. Цікаво. Дуже цікаво. Та як готуєтеся до таких змагань? Тренування як відбуваються? Ну і звісно ж, де ти тренуєшся? Я тренувалась в Ужгороді. Але так сталося, що я стала представницею клубу «Тангар», який є в Одесі. І, на жаль, з Ужгорода їздити в Одесу часто не дуже виходить. І, тобто, тренуюсь зі своєю колишньою командою.
Тобто вони тебе не вигнали, вони не сказали їй ту свою Одесу відпочивай, золотенька, а допомагають і надалі, так? Так, у нас хороші стосунки, дружні, тож. Що можеш сказати про чемпіонати, про змагання по Україні, якщо кажеш, що була в Римі, чи проводяться якісь такі змагання в Україні? Ой, дуже багато змагань в Україні, є дуже велика кількість фестивалів, на кожні вихідні припадає по 2-3 фестивалі. По всій Україні навіть не знаєш, куди їхати. І, наприклад, зараз буде Срібний Татош тут в Чинадієві 25-27 травня. Скоро також вже, ну, зараз їду на Татош, через нас на наступні вихідні їду в Естонію. Також там будуть бої, їдемо командою. Багато дуже в Одесі, в Києві, в Харкові. Тобто це дуже поширена так. Практика така. Я знаю, бо із сюжету ми також бачили, що неможливо зараз порахувати, скільки, яка точна кількість таких клубів із середньовічного бою є в Україні. Отак, може, виокремиш якісь такі найбільші, найвизначніші? Ну, скажу за свій клуб. Це клуб «Тангар Одеса», один із самовідомих в Одесі. В Києві один із таких відомих сильних клубів – це «Айнабера», «Кишехтен», «Фландрія», в Львові «Чорна Галич». У Закарпаття? В Закарпатті Орден Святого Миколая, це, до речі, дуже хороший клуб. Так, до речі, я думаю, що от представників цього клубу і взагалі подивитися, як вони борються, ми вже зможемо зовсім скоро, вже цими вихідними Срібний Татош. До речі, вже зовсім незабаром у нас в гостях будуть і організатори цього фестивалю, тому завжди дивіться М-студіо, не пропустіть таку інформацію також. Ну і власне. І в мене ще питання залишилося. Чи думала ти колись покинути це заняття, або були в твоєму житті ті люди, які б були проти цього, аби ти цим займалася? Ой, перші люди, які були проти, це мої батьки. Вони дуже переживали, мама була дуже проти, казала, нащо тобі то, не треба. Бо зразу після першого тренування я прийшла з величезними гематомами, там, тріщинами на руці. І батьки дуже переживали, плюс я займалась місяць, і вже після першого місяця тренування вже поїхала. Була в Білгород на мої перші якби, ну, змагання, і там також, не пам'ятаю, вже зайняла друге місце, так що таке. Так що були проти, але ти все ж таки настояла на своєму і продовжила цю боротьбу, так сказати. Ну що ж, ми були дуже раді спілкуватися сьогодні, тим більше ми дуже боялися. Насправді розмова видалася дуже милою, надзвичайна дівчина, котра ще може постояти за себе, тому хлопці бережіться. А це була Ксенія Марко, боєць збірної України із історичного середньовічного бою. Дякуємо за таку класну розмову. Ну а ми з вами ще побачимося буквально за кілька хвилин. Не перемикайте, залишайтеся з нами і заряджайтеся позитивом тільки з М-студіо.